Я вже не перший раз виступаю на такому семінарі. Олексія Григоровича я знав дуже давно і дуже добре. Єдине, що я можу сказати, що співробітником нашого інституту фізики я міг стати раніше. Ну, були причини, за які я причини і обставини, за які я вдячний. Ігорю Григоровичу, я тепер працюю в такому інституті. Перше, додаткова інформація. В принципі, я готував виступ на наукових зборах. Ну, це було б просто більше часу, тому деякий матеріал прийшлося скоротити. Стараюся основні думки і основні підходи сказати за такий упорочений час. Про що буде йти мова? Зараз спробую. Ну, звичайно, що зробить цей вступ. Потім трохи розкажу про Алена Кліфорда. Потім про алгебраїчний підхід до геометризації взаємодії. Трохи більше розкажу про польову функцію як геометричний об'єкт, відношення, яке це має до космології, а потім деякі результати, ну і, звичайно, дискусія. Ну, перше, що треба сказати, що ну, тут просто ввести деяких вчених, які рахують важливими. Перше, це Кеплер, який сказав, що прямо написано не так пільними словами, що геометрія прямо відчувається всюди, в космосі і в тому світі, ніби наклала відбит. Друга – це книжка Конопльова та теорія калібровочних полів, де говориться про те, що основна задача кожної геометричного підходу – це звести до геометричних об'єктів, а вже ці геометричні об'єкти, як їх описувати, буде визначати геометрію, які можна описувати ці поля. Коротше, поля стають геометричними об'єктами, і з ними треба працювати як з геометричними об'єктами. Ну і там основні, які тепер слугують, ну, от книжка Шульца «Геометричні методи в математичній фізиці», ну, вона така рахується класичною, і там викладено, як відноситься до користування відповідними геометричними об'єктами. Можу сказати, що на перший погляд, що би ви не робили у фізиці, ви спочатку повинні вибрати фізичний об'єкт, а цей фізичний об'єкт зразу стає геометричним. Тільки так здається, що якщо ви сказали, що ви попросите що-небудь скляру, то це не геометричний, то це не має геометричного представлення. Зараз далі це буде видно. Або кажете, що електромагнітне поле – це вектор. Ну, вже як сказали вектор, це вже геометричний об'єкт. Потоки, які там називаються, це теж геометричний об'єкт. Бо вам потрібно визначити поверхню, а потім визначити якусь величину, яка проходить через цю поверхню. Так що у загальному випадку фізика з точки зору математики, це є алгебраїчна структура роботи з геометричною. Ну, це не тільки, там чути було таке твердження, але я його повторюю, ще хто його знає, на підставі чого написав щось таке. Ну, загальна побудова теорії фундаментальної взаємодії. Ви вводите якийсь геометричний, пишете для нього
Гнайська, пишете для того, щоб порівняти, ну, наприклад, там потенціал. Для того, щоб порівняти цей потенціал в двох точках, вам потрібно в певній мірі написати правила переносу для цього геометричного об'єкту на любому новий. Тепер, що робиться з тим геометричним об'єктом в результаті такого паралельного переносу, приписується многовид. А тоді характеристики многовиду можна переписати знову ж геометричних тем. Ну, наприклад, ви задаєте метричний тем, який визначає відстань між двома точками. В більшості випадків це задається афінний простір, і це афінна зв'язність між цими полями, між цими точками, і є то поле, яке буде діяти на той геометричний об'єкт і його змінювати. Таким чином, за рахунок того, якщо ви напишете правила, по яких буде змінюватися це зв'язність, ви будете знати, як многовид або геометрія цього многовиду діє на цей геометричний об'єкт. Це стосується любого геометричного об'єкта. Ну, тут теж написано просто схема, як тепер будують геометрію. Є там симетричний підхід, то, що стосується геометрії, несиметричний підхід, то, що відомо в звичайній Рімановому підході, або Рімано-Тана підході, враховують чи не враховують, там підкручення, враховують кривизну чи антикривизну, приписують дію зміни кривизни гравітаційному полю, або приписують то антикривизну дії антигравітаційного поля, по-простому, типу там акції, або ще що-небудь, або фінцлерові простір, які описуючи кривизне, чи описує підкручення. Самий простий випадок, коли вам нічого не потрібно, а тільки маєте яку-небудь лінію, і все залежить від того, в якому просторі ви розглядаєте. Ну, звичайно, що в чергу ви можете. Я потім зараз поясню. Але нехай там матеріальна точка рухається по цій криві. Видно, що характеристики цієї, тобто на цій криві є відповідні характеристики, які дають можливість визначити, наскільки вона крива. Ми завжди можемо побудувати дотичну до цієї, в любій точці простору, і нормальні побудувати так звані формули Френе, побудувати відповідні скалярні і векторні добутки між цими, між нормальною і дотичною, і подивитися по оцих формулах, які визначають К1 і К2. Ну, це формули, які визначають принцип кривизну цієї лінії, визначити, наскільки вона крива, наскільки вона закручена. Тобто, характеристики самої лінії. Хочеш щось сказати? Ні, продовжуйте, тут просто шум. Що я хочу сказати, що люба матеріальна точка на любій кривій лінії має можливість, тобто на цій лінії визначити, наскільки та, тобто визначити саму геометрію, наскільки ця лінія крива. Но для цього вам потрібно ввести ще додатковий об'єкт. Це вектор, який визначає напрямок дотичної і напрямок нормальної. А якщо піти далі, то на даний момент існує трохи інше. Ну, хтось, то я не розумію, що це питання, що. Ні, Богдан Іванович, це шум. Шановні колеги, прохання виключити мікрофони, якщо це можна, бо йде просто шум паралельно відволікає.
Дякую. Дякую. Да. На даний момент саме не то, що стало популярним, так звана алгебра Кліфорда. Постараюся пояснити, чого. І взагалі, давайте, чого я це, чесно кажучи, розказав. Тому що перша робота в цьому напрямку, тоді було дуже мало робот. Це моя робота 88-го року. Було всього дві роботи в цьому напрямку. Це Бена і Татера. Ну і в 88-му році, вона там на рік раніше. Це особливо тепер стало популярним. Підкреслити, що Кліфордову алгебру і такі загальні поняття можна знайти тепер в лекціях в інтернеті. Причому вони стали досить популярними, наскільки я бачу. І основні основи алгебри Кліфорда вже є у вигляді лекцій. Ну, в Ютубі, наприклад, можна їх знайти. Тепер постараюся пояснити, звідки це пішло. Що ми привикли працювати з дійсними числами і з комплексними числами. Робота з дійсними числами, перетворення з дійсними числами вимагає, ну, по крайній мірі, можна ввести ортонормальну. А робота з комплексними числами вимагає унітарну. Що це означає? Ну, ви вводите які-небудь перетворення для того, щоб порівняти ці дві величини в різних точках простору. Ви повинні ввести оператор, який визначає симетрію перетворень при переносі цього об'єкту. Довгий час Гамільтон працював з такими величинами, які хотів ввести дві уявні одиниці. І він працював достатньо довго, але це йому не вдалося. І я можу пояснити, чого, але теж можете це попробувати, бо для того, щоб реалізувати дві уявні одиниці, вам треба матриці 3×3, причому такі, щоб для них існували відповідні комутаційні співвідношення. Умноження матриці 3×3 давали якусь третю матрицю 3×3, ну там своїми коефіцієнтами. Тож, Гамільтону не вдалося, але в 1878 році Фрбеніус доказав теорему, що утворим над полем дійсних чисел можна ввести всього три числа. Це дійсне число, комплексне число і число Кліфорда. А число Кліфорда використовує три умовних одиниць. Ну, дійсне число, і тут три умовних одиниць, між якими існують комутаційні співвідношення. Причому група перетворень – це симплектична група. Ну, а де ви, навіть в квантовій механіці, просто без симплектичної групи не можна обійтися, тому що тільки там ви можете використовувати як симетричний доводок величин, так і асиметричний доводок. Тобто, не можна обійтися. А тепер нам точно відомо, що, по крайній мірі, оці уявні одиниці в нашій науці існують. Це нічого іншого, як матриці Дірака. Тільки квадрат часової матриці Дірака дорівнює одиниці, а всіх просторових дорівнює мінус одиниці. Таким чином повністю реалізовано об'єкт такий, як число Кліфорда. А число Кліфорда містить зразу всі можливі характеристики, які можна побудувати на чотирьохмірному просторі, тобто на цих базисних векторах. Це є скаляр, це є вектор, це є бівектор, це є тривектор, це є чотиривектор або псевдоскаляр. Геометрично це виглядає так. У вас є точкова характеристика, векторна характеристика, площа і об'єм, які являються одночасно характеристикою цього об'єкту. Тепер цей об'єкт, на відміну від всіх решток, по крайній мірі має кільцеву структуру, тобто множення, давання, піднімання,
ділення, яке точно можна вести, воно не міняє результат. Ви маєте число пліфа. Можете ж з ним робити, що хочете, в результаті ви будете мати число пліфа. Це не так. Ви працюєте з спінорами. Ну, зараз я скажу. Ну, тут написані тільки симетричні елементи симетрії. Перший елемент симетрії – це коли ви міняєте порядок напрямки одиничних векторів, тоді вектор міняє знак і тривектор міняє знак. А друга операція, що більш важливо, коли ви міняєте порядок множення базисних векторів, тоді міняє знак бівекторна частина і тривекторна частина. Тепер в алгебрі Кліфорда зразу вводиться одна операція замість двох. Це так званий поводок Кліфорда, двох чисел Кліфорда, який стосується скалярного поводку. Це коли в результаті множення двох чисел Кліфорда ви зменшуєте мірність кожного ставлення оцього загального представлення. Тому що там матриці дірок, коли попадають однакові, вони дають одиницю або мінус. І так званий зовнішній довг. А по-простому, якщо на то пішло, то збільшує мірність кожного елементу окремого представлення. По-простому це одночасно є сигнальний доводок і векторний. Одночасно. І ви працюєте цим об'єктом і не хвилюєтеся. Вам треба спробувати, коли мірність, коли підвищується мірність. Тим не менше результатом цього побутку є то саме число Кліфорда. Тепер тут просто показано те, що ви ж можете цей базис, початковий базис матриці Дірака, деформувати його як завгодно при допомозі якого-небудь перетворення, який враховує ці інформації, або враховує елементи групи при переносі цього елементу. Очевидно, що базисні вектори нічого не міняє, базисний квадрат базисних векторів буде, і його можна записати в довільному базисі, а в моїй роботі 88 року доказано, що його можна написати навіть в координатному базисі. І тепер вводиться операція градієнта. Ну, градієнта тільки в кавички. Це операція зміни цього об'єкту вздовж його напрямку. Ну, оскільки операція диференціювання є градієнт в відповідному напрямку, операція містить дві складові – внутрішній і зовнішній. Очевидно, що першу частину можна назвати дивергенцією, а другу частину – ротором. Але ротор і дивергенція знову кривий. Ну, це можна знайти, наприклад, в книжці. Але ще я кажу, що в YouTube можна знайти і представлення, де це є. Тепер, я чуть пізніше це розповім. Тепер, головне, я би сказав, вирішальне. Вирішальним є то, що ви цей об'єкт, для того, щоб порівняти його з іншим об'єктом, в іншій точці, наскільки він змінився, ви повинні ввести правила переносу. Що таке правило переносу? Ви дієте якимось елементом групи на даний об'єкт при нормалізації, ну, це нормалізаційної групової дії, і в результаті хочете отримати об'єкт, який буде в іншій, для того, щоб порівняти з тим же об'єктом, ці точки, які існують. Це так звана, всім відома, варіант. Я раз підкреслю, у цьому операторі є все, дивергенція і ротор. А це так звана зв'язність на цьому многовиді. Тобто та величина омега характеризує многовид, на якому ви переносите. Для того, щоб для ковалентної похідної існувало таке саме перетворення, як для цього об'єкта, вам потрібно, щоб ця зв'язність мала отаке калібровочне перетворення. Загальне перетворення.
Дуже важливим є ось цей елемент, який називається формою тетради, або в даному випадку в алгебрі кліфа, ну, нехай буде форма тетради, яка визначає якраз деформацію цього, цих елементів паперту. Коротше, по-простому, якщо, наприклад, для електромагнітного поля, то це градієнт тої фази, яку вам треба забрати в перетворенні електромагнітного поля. Якщо у вас це вже є, то ви можете написати друге структурне рівняння для визначення, темзора, ну не темзора, бо це більш загальної форми Максвелла або форми По. Це визначається так само. Перетворення такого типу входять тільки характеристики нового виду. І при цьому, оскільки ви вже задали калібровочне перетворення, ви маєте перетворення для цього тензора, ну, для цієї форми, це форма діри. Але це є одночасно, у цьому міститься одночасно тензор, форма Макс, форма Ейнштейн. Тому цю величину ще краще називати кривизною. Ну і тепер можна записати далі третє структурне рівняння для поля. В даному випадку, ну, має такий вигляд. І теж оцей так званий зон, воно теж має перетворення абсолютно симетричне, точно таке типно. Ну і ще крім того, не в загальному випадку, але використовувати можна доказати, що форма не буде форма, а виконується тотожність п'янки. Це не завжди так. Є такі особливі випадки, коли це не так, але є, по крайній мірі, є зв'язок між ковариантною і похідною. Об'єктом, який ви переносите, і многовидом, на якому ви переносите. Є ще таке співвідношення, яке записує по крайній мірі цей зв'язок. Ну, тепер, щоб ви просто бачите, що це так. Ну, припустимо, що ми взяли компоненту вектора як вектор потенціал, компоненту три вектора як зв'язаність, ну, звичайно, зв'язаність многовидом. Ну, а це не зовсім те, що я написав, але зараз пояснюю чого. А бівектор в такому вигляді. Тут тепер дивіться, тензор, ну, не тензор, форма кривизни для електромагнітного точно така, яка навіть для полів Янга-Мілса. Точно така сама. А ці члени додаткові, в даному випадку, зав'язується характеристика простору за характеристики поля. Ну і так само з іншими компонентами. Ну, наприклад, для цієї характеристики три вектора можна записати отаке спільно. Це перші три члени нагадують те, що було записано в теорії Ейнштейна. Але в теорії Ейнштейна дуже важливий фактор є. У вас зв'язність зав'язується за метричний тензор, але не метричне представлення. І представлення через зв'язність – це не одно й те саме. Метричний тензор задає вам зв'язок, а відстань між двома точками, а зв'язність многовиповняється. Вадим Михайлович, ви питаєтеся щось? Богдан Іванович, продовжуйте. Так, добре. Тепер вернемося до можливості. Припустимо, що ми хвильову функцію любої частинки записуємо як число крім. Це очевидно, по крайній мірі, ні, це не очевидно, але по крайній мірі є два фактори, які це підказують. Казанове і в Казанове було показано, що
Коли ми беремо парне число Кліфорда, то його можна представити в такому канонічному вигляді. DX – це є трансформація під дією групи. Ну, очевидно, що в даному випадку, якщо ви напишете оцю величину, то оцих величин Кліфорда, то він буде відмінний від нуля і буде дорівнювати цю групу. От, по-моєму, навіть списано. Да? Ну, і таким чином можна інтерпретувати отакий побуток, як ймовірність знаходження частинки відповідно до точності проти. Тепер дуже важливе, і це я обов'язково хочу підкреслити, що така форма запису і таке представлення набагато краще, чим представлення через спінор. Ну, хочете, що хочете, потім говорити. Але я зараз поясню. Тому це, в будь-якому випадку це є така матриця 4×4, там є 16 елементів. Ми оцю матрицю множимо на стовпець, це перша одиниця, а всі решта нулі, ми отримаємо стовпець з чотирьох чисел. Оцей стовпець з чотирьох чисел – це і є ідеал цієї алгебри. А тут в книжках показано тільки ці ідеали. Являються спінорами. Так. Тепер, які проблеми з спінорами? Спінорами, ну, по-перше, вам для того, щоб помножити небескалярний довод, вам треба трансформований та ще спряжений і тому подібне, для того, ну, стовпець на ряд. Тут нічого такого не потрібно, тому що в будь-якому випадку ви отримаєте цю матрицю або з одиницями по діагоналі, і більше нічого. Тепер друге. На зорі, перше, що я робив, вибачаюся, у теорії поля, ми з Усенком доказували, хотіли знайти повну лінійну групу перетворень для спіноль. Ну, ті, хто працює у теорії поля, знають. Книжка ж не робить. Якщо хтось може її прочитати, то, будь ласка, я її не зміг прочитати. Тому що там зразу ці спінори зачеплюються за ноги, і там дуже специфічно. Ми теж не знайшли повної лінійної групи перетворення. Виявилося, що існує книжка Картана, яка видана в 38-му році, а Картан Михайлів вже, яка, вона так і називається, теорія спінорів. Але закінчується ця книжка дуже класними словами. Не можна побудувати повну лінійну групу перетворень для спінорів. Тобто, якщо ви не можете побудувати повну лінійну групу, то ви не можете порівнювати спінори в різних точках. Це є саме важливе. Хоча для спінорів, звичайно, що записується рівняння Дірака і є відповідні рішення. Але тепер подивимося. Я хочу, наприклад, записати коваріантну похідну для числа Кліфорда. Ну, пишу, це є коваріантна похідна, це є так зв'язаність або діє на цей об'єкт. А з правої сторони стоїть, ну, якийсь коефіцієнт, який множиться. Це означає, що коваріантна похідна пропорційна самій цій функції. Це дуже добре, але це можна вивести з, зараз я покажу, можна вивести з тій. Тепер дивіться. Богдан Іванович, дуже перепрошую, у вас 5 хвилин залишилось. Я постараюся. А що це означає? Що форма рівняння Дірака, оце є форма рівняння Дірака, являється правилом переносу для цього об'єкту. Причому в книжці Казанова доказано, що представлення в формі числа Дірака при лекції на ту стовпець, що я сказав, повністю еквіваленте спінорному представленню. Тобто, що можна спінорно, ну і коротше говоря, це при різних перетвореннях і ще важливий фактор, який я хочу підкреслити. Є так звана, не так звана, а є класна книжка Батая Становського, нашого, і нашого Становського. Весь альдібетичний варіант.
там говориться про скрепну симетрію атомного водню, це все відомо, це так зване додатковий інваріант Амлера і ще одного. З нього значення немає. Але була так звана, ну і ясно, що там вирішати для атомами дуже важко, але я зараз фамілію не вимовлю, але у нас там Хаймо вирішив задачу званої спінорної регуляризації руху в центральному полі. Він рішав просто задачу Кеплера в центральному полі допомозі чисто математичних перетворень. Ну, спочатку робив такі перетворення, робив нові зміни, потім зробив спінорне представлення. І в спінорному представленні, ну, в компонентах, знайшов всі можливі інваріанти. І показав, що тут є інваріанти цього скритої симетрії. Ну, звичайно, що є гамільтоніан, але цей гамільтоніан дуже класно квантувати. І в результаті того задача в центральному полі звелася до задачі гармонійного осцилятора. Ну, а хто не знає, як рішати задачу гармонійного осцилятора. Тепер в представленні чисел Кліфорда теж можна звести до сукупності. Тут в даному випадку 5 написано інваріантів, які в даному випадку існують в цьому представленні. Тут є мала особливість. Тут у нас Хайму регуляризував координатну систему спінорного представлення. В тому випадку, який я говорив раніше, це не обов'язково, але це досить важливо. Ви об'єкт, який переносить, геометризуєте, а вже ноговик, на якому ви це переносите, ну, відповідно, які виберете можливо цього. Ну і тут рішення у цього Казанови є. Наприклад, чи можна хвилювати стільки? Чи треба закінчити? Ну, хвилинку можна. Хвилинку можна, будь ласка. Добре, от я хотів першу роботу, це Бенної Такера, це 83-му році, по поводу того, щоб пояснити, чи можна хвильову функцію ставити геометричні об'єкти. Ну, там трохи не так, це в нашій роботі було написано. Але я хочу сказати, потім Клейн запропонував ще інший об'єкт, коли ви маєте, наприклад, порахували в алгебрі Кліфорда, маєте спіки і тому подібне. А ще було, як це витягнути геометричний об'єкт, то Клейн, а потім в моїй статті було запропоновано інше, що ви пускаєте через середовище, нейтронна спектроскопія, наприклад, пускаєте через середовище пучок. Але для того, щоб проявити геометричну природу, треба би було неоднорідності. З цими неоднорідностями може бути то, що в ефекті Аронова дома нитки магнітні. Ну, а в кінечному випадку виявилося, що нічого подібного, ні на якому експерименті це виявити не можна. Тому що ви початково не знаєте, яка картина і де повинні стояти піки, навіть як ви описуєте хвилю. Тобто нема критерію, по якому він йде. У мене ще щось сказати, але нехай буде, я на цьому закінчу. Я ж кажу, я готовився. Дякую, Богдане Івановичу. Так, така дуже інтригуюча лекція. Спасибі велике. Шановні колеги, можемо задати пару запитань. Будь ласка. Ви ж дозвольте? Да, будь ласка. Богдан Іванович, і в мене питання таке трошки риторичне, тим не менш, ваша назва деякі аспекти геометризації фізики. Мені здається, що краще було б сказати теоретичної фізики. Фізика сама по собі нічого не геометризується.
Мова йде про методи. І у мене тоді питання вже про методи. Яка мета таких, от що ви набуваєте, яке ви звання нове отримуєте, використовуючи методи геометризації? Ну, давайте. Бачите, ви мені підказали, наприклад, я це не мав розказувати, але зараз скажу. От давайте нові знання. Припустимо, зараз. О, припустимо, що хвильова функція описує все, то, що ви знаєте, і тут є. І, припустимо. Прошу? Припустимо. Ну так. І ця хвильова функція, та хвильова функція являється числом Дірак. Тут автоматично слідує, що гамильтоніан буде суперсиметричний, тому що оцей домуток можна представити як оператори народження і знищення бозонів і ферміонів, представити той гамильтоніан, який є у вигляді суперзаряду, і, наприклад, порахувати, яка повинна бути співвідношення між бозонами і ферміонами в такому цесі. Ну, це, наприклад, так. Це один підхід, а другий підхід. Ви знаєте, наприклад, що навіть для слабкої взаємодії вам потрібно, по крайній мірі, там два скаляри для того, щоб маси бозонів були різні. Тут цього не потрібно по дуже простій причині, тому що характеристика цього числа Кліфорда містить як скаляр, так і псевдоскаляр, ну і всі векторні величини. Ну і порушення симетрії – це і є оце порушення народження суперзаряду. Якщо це так, то це означає, що вакуум мав нульову енергію. Не треба вам енергії ніякої. Він може з нічого родитися, так як було сказано, що можна і скільки років тому назад. Я рахую, що це є результат. Але це така... Розумієте, я ще хочу сказати, що математика, як казав Петро Іванович, Голод, математика, якщо ви вибрали такий об'єкт і кажете, що ви працюєте з таким об'єктом, то для нього існують відповідні правила, математичні правила. І ви з тих математичних правил нічого не можете отримати, крім рівняння Максвелла і рівняння Ейнштейна. А це правила закладені в алгебрі Кліфорда. Ну, я не знаю, якщо це нові знання. Ну, я не знаю. Дякую. Вопрос можно? Могу задать вопрос один. Да, Валерий Павлович. А у меня вот вопрос к уравнению 12. Можно открыть сейчас, его? Да, сейчас пойду. Да, вот там оно интересное соотношение. Значит, вот смотрите, да, слева у нас присутствуют только геометрические величины, производная, связанность. Да. А справа появился, так сказать, новая величина, которая, вообще говоря, не геометрическая. Например, материя появилась. Такое соотношение, очевидно, должно накладывать какие-то ограничения. Ну, правую часть и ток мы знаем, да, если уравнение Максвелла там или Янга-Милса. Вот спрашиваю здесь, какие ограничения на вот этот йод накладывает вот это соотношение? Давай, Валерий Павлович, я сразу скажу, что я точно не знаю, але вы правы. Єдине, що я можу сказати, що форма оцього, я не знаю. Ну, давайте, але вона повинна бути точно така сама, як F. Ну, смотри, давайте чуть-чуть расширю. Если вы это просто уравнение Максвелла, то очевидно, то беря еще одну производную, вы получите сохраняющий ток. Ток должен быть обязательно сохраняющийся. Это такая же ситуация в случае, значит, поля Янга-Милса. Хотя там ковариантно нужно брать производную, и ток будет только сохраняющийся ковариантно. Здесь у вас эти все клиффордовые. Так вот, у меня и вопрос. Какие ограничения на вот эту правую часть накладывает это все? Валерий, я уже ответил, что я, честно говоря, на данный момент не знаю. Ну, интересно, но просто посмотреть да. Просто интересно. Хорошо, Валерий. Посмотрим, я... Ну, хорошо.
Потому что это то, что вот Вадим Михайлович спрашивал, соотношение между геометрией и физикой. Вот здесь слева стоит геометрия, а справа, так сказать, это материально, уже физика. Взаимодействие в этом соотношении, именно присутствует взаимодействие двух. Валера, все правильно. Ну, в тій же першій роботі, я спеціально туди не дійшов ще, але в цій роботі, в першій роботі, там сказано, що характеристики многовиду і частина повинні бути по структурі одні й ті самі. Я не знаю інтерпретації їх, але по виду і по структурі вони повинні бути ті самі, щоб задовольнити цим рівнянням. Ну, от це відношення якраз і буде накладувати. Правильно. Правильно, но я их не знаю. А я их не знаю. Спасибо. Так, шановні колеги. А можна питання ще? Ну, одне питання ще, бо ми вже... Добрий день усім. В мене короткий коментар, який є частково відповіддю на питання Вадима Михайловича і також коротке запитання. Коментар в тому, що можна несподівано знайти нові фізичні ефекти в системах, розмірність яких не співпадає з розмірністю параметра викривлених системах, розмірність яких не співпадає з розмірністю параметра порядку. Наприклад, коли маємо тривимірне поле намагніченості, на двовимірних викривлених поверхнях можуть з'являтися додаткові геометричні індуковані взаємодії. Питання було в мене з приводу, що таке антикривизна? Це просто кривизна з іншим знаком, чи мова йде про зв'язаності з крученням? Так, да, це варіант кручення. 16? Це, видно, варіант кручення просто. Так, а чи не можна від нього позбавитись? Є ж це ж теорема Рімана геометрії. Він же тензор. Не можна. Это не связано с которым можно взять. Да, это никак. Это никуда не денется. Нет, давайте так. Можно найти умови, знайти, коли это можно, але я думаю, что это никак. Ну, нібито ж є теорема, яка гарантує, що можна завжди ввести зв'язність без кручення. Чи я тут... Ні, теорема багато існує, але в даному випадку мова йде в тому, що ця структура, дивіться, от я ще раз можу звернутися до Петра Івановича. Це математики. І в цій математиці нічого їхнього зробити не можуть. Нічого не відкинути, нічого не додати. Включає воно ту фізику чи яку-небудь іншу, я просто не знаю. В крайній мірі то, що я знаю, або зустрічався, то воно включає. Так і... Дякую. Дякую, Богдане Івановичу. Шановні колеги, ще раз подякували Богдану Івановичу за цікаву доповідь. Програма семінару вичерпана. Шановні колеги, я дякую всім, хто взяв участь в роботі семінару. Передусім, ще раз дякую всім доповідачам. Мені здається, що дуже цікаво пройшов цей семінар. Ми віддали належне пам'яті нашого вчителя, колеги старшого, академіка Олексія Ситенка, який дуже багато зробив для того, щоб наш інститут існував, для того, щоб інститут мав добру репутацію, світла йому пам'ять. І всім ще раз спасибі за участь в роботі, добра і здоров'я всім, і до наступних зустрічей. Дуже дякую всім.